За багаторічну правозахисну діяльність та боротьбу з тоталітарним комуністичним режимом, включаючи підтримку національно-визвольних рухів народів Східної та Центральної Європи. Президент Польщі Анджей Дуда присудив високі державні нагороди лідерам кримсько-татарського народу. Про це повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Лідер кримсько-татарського народу та народний депутат України Мустафа Джемілєв нагороджений Великим Хрестом ордена заслуг перед Республікою Польща. Цей орден є найвищою нагородою за визначні заслуги у зміцненні міжнародного співробітництва та розвитку взаємин між народами. Заступнику голови Меджлісу Ільмі Умєрову присуджено командорський хрест ордена заслуг перед Республікою Польща. Офіцерським хрестом ордена заслуг перед Республікою Польща відзначено політв'язня часів СРСР, активіста Кримсько-татарського національного руху Синавєра Кадирова, а також члена Меджлісу, редактора газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва. Указ про нагородження було підписано 3 грудня 2021 року.